Я вже й не знаю, вітати чи сумувати разом із тобою. Ти написав, що це бінго санкцій тепер маєш одразу і від російського диктатора Путіна, і від українського президента Зеленського. Так, це два в одному. І більше того, ти знаєш, я тобі хочу сказати, якщо санкції від Путіна мене потішили, то санкції від Зеленського мене здивували. Ні, я не сумую через це, але мене дивує сама ситуація. Зеленський накладає санкції на політичного опонента, який постійно його вказує на те, що в нього є справжні проблеми, і він не каже, хто той Вова, для якого будують дім в династії. Ти розумієш? Тож ми зараз спостерігаємо головну проблему. Ми спостерігаємо, що влада визнає, що з політичними опонентами вона бореться поза судовими рішеннями. Але мене цікавить ще один момент. Мені стало відомо, що дали команду Служби безпеки України підтримала це і на підставі її подання запроваджені санкції. Служба безпеки України повинна сказати, за яких з двох причин на мене наклала санкції. От тільки по дві причини. Перша, або терористична діяльність, або загроза державі. Питання, хто той Вова, для якого будують дім в династії, це загроза державі. Питання про двушечку на Москву, це загроза державі. Питання про те, хто з ЗНД СБУ лобіює Ючу, розробника наземних роботизованих комплексів Аслана Хакімова в Росії. Це проблема для держави, це тоді тероризм. Тероризм може це, що я вказую на корупцію, на факапи, на зрадництво. Цікаво. Мені хочеться побачити, по-перше, хто ж підписав. Бо, наскільки мені відомо, це мені відомо від декілька осіб. А Василь Малюк, коли рік тому намагалися на мене накласти санкції, знову намагалися через СБУ, Василь Малюк відмовився підписувати і, до речі, такі санкції таки не були запроваджені. А зараз запроваджені. Я кажу, я поговорив там з одною людиною серед злих язиків з банку, я кажу, що саме стало причиною? Ну, мені цікаво, а ти задовбав. Історія з національним військовим меморіалом, як там відмивали гроші, як ганьба, як постійно привернули, як там підсанкційний Єрмолаєв, той самий підсанкційний олігарх, якого зараз на якого був скоєний замах в Монако. І історія з Хакімом, і історія з Вової династії, і бушечка на Москву, і корупція на дронах. Ти розумієш, тобі ж пропонували, і людина мені відповідає, тобі пропонували. Давай закінчимо, будеш як Лач. Когось хочу критикувати, будь ласка, Вову не чіпай. Тобі навіть так само дадуть охорону. Будеш там, хочеш, тебе запросить президент, і ви з ним поговорите. Ще щось. Я казав, дивись, я моральні цінності на ціну не обмінюю. І от схоже, щось не сподобалось цій відповіді. Тому сьогодні у нас ми спостерігаємо, що ти можеш бути або як Лачин, захищений від мобілізації за те, що ти не критикуєш владу із охороною СБУ, або як Берет, на якого введені санкції разово похилянка на ветерана війни. До речі, мені цікаво, де мене теж позбавлять, як учасника бойових дій. Ну і з приводу нагород. Ці нагороди заплачені здоров'ям і власною кров'ю. Тому Володимир Олександрович може поцілувати себе виключно трупу. Це він розкидається нагородами, які... А я, вибачте, отримав одну нагороду від нашої армії, а другу нагороду я отримав від президента Естонії. До жодної з цих нагород Зеленський не має ніякого відношення. Тому не чотирьохразовому ухилянту розповідати ветерану війни про щось про нагороду. Чекай, тобто тебе і бойових нагород, цієї бойової нагороди позбавляють? Так. Ще раз, чи правильно я зрозуміла, що ти і сам не знаєш причини накладання санкцій? Наразі тобі її не озвучено там усно чи письмово? Не говорять. Більше того, СБУ зараз, ну, в мене, ти знаєш, там друзі в СБУ, знайомі, я кажу, я можу отримати хоч якось, говорять, утаємничили ТСК для службового користування не в якому. Я кажу, а чому? Тому що для того, щоб показати, що на тебе нічого немає, накладається держтаємниця. Бо не можна оприлюднити держтаємниці. Я кажу, почекайте, санкції,
Але ні, кажуть, не можна і все. Але мене цікавить трохи інша історія. Дивись, є цікавий момент. Зеленський не тільки наклав на мене санкції, а ще й зняв сьогодні з деяких людей санкції. І це теж дуже цікаво. Ну, наприклад, з такого пана Путіша, Богдана Степановича, номер російського паспорта, який б'ється через загальну базу російських паспортів, через перевірку. І от якось дивна ситуація. А за що ж з нього зняли? За те, що в нього російський паспорт? До речі, ще один момент. Наклали на мене, як на громадянина України. Не як на громадянина Ізраїлю Мідіча, що ще раз доводить, що в мене тільки одне громадянство. Це теж цікава історія. Не можу не запитати, чи плануєш ти подавати до суду за накладені санкції, і які подальші дії збираєшся вживати? Зараз консультуюся з адвокатами, буду шукати тих, хто буде допомагати мені в цьому, тому що мені арештували рахунки. В мене інших грошей немає. Я не маю рахунків в офшорах, як це було у Володимира Олександровича Зеленського, і на які виходили гроші з Приватбанку, а потім купувалась домівка в Британії. А я не маю рахунків як Зеленського в інших варіантах. Тому в цьому були рахунки. Них арештували. Зараз треба знайти, хто готовий буде допомагати. Треба розуміти, що ці люди будуть ставлятися під небезпеку з боку держави. Бо Володимир Олександрович Зеленський людина мстлива і дрібна. Тому тих, хто буде допомагати, буде намагатися наздоганяти. І спробую підключити адвокатів, отримав вже декілька пропозицій. І будемо говорити про це. Те, що я буду подавати 100% в Верховний суд, але є вже і добра новина. ЄСПЛ, Європейського суду з прав готові розглянути цю справу, бо вони вважають, що це абсолютно порушення Конвенції з прав людини, також не вважають, що це порушення законів України. Отже, ще про Європу трохи. Чи збираєшся звертатися до європейських інституцій, окрім ЄСПЛ, із тим, щоб розкрити та максимально наголосити на цій справі? Зараз буду консультуватися зі своїми адвокатами, вони будуть рішення, скажу відверто, буду консультуватися саме з тими людьми, які допоможуть мені зняти санкції і довести, що Зеленський порушив закон, перевищивши свої повноваження. А також буду наздоганяти з того, як Зеленський втратив владу, а тих, хто допоміг йому це повернути. Тому що зло, якщо воно не покарано, воно повертається знову і знову. Чи спілкувався ти, Бориславе, із колегами із інших парламентів? Адже я пригадую, ти був членом парламентської делегації парламентської асамблеї Ради Європи і мав тісне спілкування із представниками інших національних парламентів. Якщо спілкувався, то яка їхня реакція на ці санкції? Скажімо так, один заступник міністра закордонних справ прислав мені абревіатуру з ВТФ. What the fuck? Це була перша реакція взагалі, потім була реакція вже з Естонії, є, з Литви є реакція, з Франції реакція, з інших країн. Всім дуже цікаво, як це пояснить Зеленський. Ну і всі розуміють, що цю справу я так просто не залишу. Більше того, я знаю, що Володимир Олександрович буде запитувати зараз наші європейські партнери, що треба. Бо якось підлити до мене якісь російські ярлики йому не вдасться. Це ж він заробляв під час війни проти Росії, а не я. Це ж він знімав свати з російськими акторами, а не я. Це ж він знімав санкції, до речі, зі своїх друзів, акторів, які грали в сватах, а не я. І це ж в нього грошенята в Росії від державних установ отримувала його компанія, а не я. Тому йому буде дуже важко це пояснити. А от коли переслідуються політичні опоненти, до речі, Наталка, давай уважно слідкувати. В один день Печерський суд забороняє журналістам Слідство.Інфо публікувати інформацію про брата очільника ДБР Сухачова і про те, що в нього майже 150 об'єктів нерухомості, якісь дивним чином з'явилися квартири, офіси, майданчики.
одночасно... Ну, правда, це мало ефект власника- Стрейзан, треба сказати, тому що миттєво всі Так. дізналися, так би ніхто не дізнався, так Я максимально. взагалі не дізнався, якщо б я не побачив. Я поліз дивитися. Ну давай відверто, неможливо подивитися, що відбувається. Все зразу. А розслідувань дуже багато. Тут подивився. Далі, одночасно з цим приходять ДБР до власника Бабелю і кажуть, що це помста за розслідування про скелю. І одночасно до мене історія. Ну, щось забагато кучно пішло про свободу слова і про напади на і намагання її закрити рота всім, хто щось каже, що не подобається Зеленському. А з чим ти сам це пов'язуєш? Чому так? Мені сказали, що останніми 3 краплями було те, що я не почув і не погодився припинити ставити запитання про те, хто такий Вова, для якого будують дім в династії. Те, що я підняв питання про національне військове меморіальне кладовище, там дійсно злочини і порушення закону, ігнорування рішення Верховного суду і багато чого ще. І те, що я дістав, заважаючи видачі Росії Аслана Хакімова, вибач, будь ласка, оговорка попереду. Аслана Хакімова, розробника НРК, якого намагається ТЗНД СБУ разом з Державною міграційною службою видати Росії. І от це все разом з династією, ті люди, які були причетні, прийшли до Володимира Олександровича, кажуть, от він за династію каже, от бачите, і давайте ще його, тому що він і за це все. І от сьогодні зранку це було вирішено, тому що вчора в цьому указі мене не було. Цікаво, насправді. Тобто ти сам вважаєш, що це, по суті, за блогерську, політичну блогерську діяльність, тому що ми бачимо... Ні, Наталка, ні, це не за блогерську діяльність. Це за інформаційну діяльність і позицію висвітлення фактично ганебних дій влади. До речі, хотіли накласти одночасно з Богданом, як мені сказали. Бо ця історія з Єрмаком тоді довела Володимира Олександровича до сказу, але тоді йому відмовили від мене. І ще одного, до речі, кажуть, заступника Офісу президента. Але сьогодні вже він не стримався. Бо терпець ніжної душі шоумена вирвався. Ну, я пригадую, ти давно говорив про ризик того, що можуть на тебе накласти санкції. Я пам'ятаю, ці розмови давно були, так, і ти попереджав, що це може статися. От сьогодні ми, власне, говоримо про це вже як про факт, який здійснений. Що мене здивувало, так, у цих санкціях щодо тебе, там 17 пунктів наведено. Уважно я прочитала їх усі. І оцей останній 17-й пункт, я лише частину його зачитаю. Обмеження, тобто вимагається, так, обмеження провайдерами електронних послуг в дужках службами соціальних мереж доступу з території України до контенту, розміщеного на веб-сторінках, і далі наводяться адреси телеграм-каналу твого, ютуб-каналу і фейсбук-сторінки. Це ускладнить, наскільки я розумію, тобі подальшу комунікацію із численними слухачами. Ускладнить, але дивись, я тобі хочу сказати, що ми перетворюємося на Росію. На Росії теж забороняють джерела російських критиків влади. У нас в Україні відбулася щось дивна історія. Почали системно забороняти критикувати владу. Дивись, це ж не це навмисно внесли. І тоді всі зрозуміли, за що саме? За критику. За вказівку, за те, де крадуть, хто краде, скільки краде, за прізвище, за те, що я називаю фактаж. Більше того, запитання, так хто такий Вова, для якого будують дім в династії? Бо якщо Володимир Олександрович відповів би, я б давно вже не ставив це питання, але ні. Він не відповідає, він мовчить. І більше того, він сором'язливо уникає відповіді на це питання. До речі, відповідь, на яку знає і він, і Андрій Єрмак, і Міндіч, і Чернишов, біля якого будується цей дім для Вови. І всі ми знаємо. Але він роздратований, він хоче, щоб українці не знали про наступні речі. Вони не хочуть не красти, вони хочуть, щоб ніхто не знав про це. Оце найстрашніше. Це навіть гірше, ніж те, що було при Януковичі. Хоча що не так погано, як було при Кучмі, коли вбили Дію Гангадзе за те, що він розповідав. Взагалі, мені здається, що Україна, саме влада, копіює дії Росії. Цікаво, а що буде наступним? Аналогічні історії, як з Навальним?
Ну, це хороше питання, тому що насправді це питання виникає, я думаю, зараз у кожного критика влади. Хто буде наступним? Що буде наступним в такому разі? Ну і щодо тебе, якщо це спроба закрити тобі рот, то чи вдасться вона? Наталка, я ж не лача, я ж мовчати не буду. Дивись, я не мовчав, коли мені погрожували росіяни. Я не мовчав, коли мене погрожували мої опоненти. Я не мовчав, коли мене кримінал лякав. Я що у мене буду боятися? Що це таке? Більше того, я добре розумію, що він не вічний. Так, він хоче себе заморозити у владі, так, він хоче законсервувати, так, він розуміє, що після того, як позбудеться влади, буде відповідати. Але це тільки мотивує мене. Більше того, я добре розумію, що якщо мовчати, Україна так і трансформується в Росію. А Україна і Росія б'ється сьогодні не за те, щоб трансформуватися в придаток або аналог Росії чи Білорусі. Це не вийде. Тому не мовчіть і ви, а якщо ви не можете подивитися на мої ресурси, я кажу це глядачам, то це завжди можна зробити через VPN, як це роблять на Росії, де заборонена критика влади. До речі, страшна констатація фактів, але це копіювання з Росії. Тобто для глядачів ти продовжиш подальшу роботу, продовжиш роботу в Телеграмі, на Фейсбук-сторінці, на Ютубі. Варто очікувати твоїх подальших ефірів, як звичайно, так? В 7-й вечора, наскільки пригадую. Фейсбук, Ютуб. Зараз я відкрию для себе Твіч. Я відкрию все, що тільки можливо. Є така приказка: не чіпай лихо, поки воно тихо. Зараз Володимир Олександрович Зеленський мотивує мене зайнятися всіми напрямками. Більше того, я вже почав готувати свої виступи, які відбудуться в парламентській асамблеї Ради Європи. Про це я говорю зі своїми колегами. І, до речі, не з української делегації, тому що я звернувся до одного з колег, він каже, дивись, будуть протидіяти, голова делегації буде протидіяти, все зрозуміло. Але якщо тебе підтримують британці, балтійці і всі інші, нічого зробити не зможуть. Я сказав, окей. І я вже комунікую з ними. Тому, дивіться, нам не закрити рот. Лупаємо цю скелю, щоб Україна була незалежною і вільною. Коли варто очікувати цих виступів, Бориславе, вже на завершення? Цієї осені? Осіння сесія парі. Будуть вже сайт-івенти. Цікаво, дякую за анонс і дякую за цю розмову. Дякую, що знайшов час долучитись до ефіру. Я розумію, що зараз на розхват, на розрив, як то кажуть, тому що, звісно, це така скандальна інформація, яка з'явилася в медіа. Бориславе, дякую. Дякую тобі. Хочу сказати, подякую за вихід в ефір, а нашим глядачам хочу сказати, підтримуйте ЗСУ. Це найголовніше в нашому житті. Тому донати на ЗСУ, приєднуйтесь до ЗСУ, допомагайте ЗСУ. Бо ЗСУ – це єдина сила, яка є запорука того, що Україна є майбутнє. Є ЗСУ, є майбутнє. Не шоумени, не міндічі, не Зеленські і Єрмаки. Саме Збройні Сили України гарантують, що України буде майбутнє. Тож гуртуємося всі навколо ЗСУ і все буде Україна. Thank you.